Кінці з поляками. Ви... Ми ж, за моєю пам'яті, дуже мирно жили, тому що священники всі любили. У нас був священник, він на 7 язиків говорив і міг відправляти. Бо він вчився, я вам розказую його автобіографію, що він мені відповідав. Він дуже все зі мною хотів це поговорити. Вчився 22 роки в партії сидів. І не знав, на що ще вчити. Бо тепер є інститут того, інститут того. А він вчився і не знав, що каже, коли я здав. І каже, сіли за стим, закликали, каже, я вже з ними поговорив, знав все. Чим ти, Йоанн, бажаєш бути? Ми тобі предлагаємо директором, так якби в області того, якось називали губерні чи якось, головом. Він каже, я помагав, що ні. Головним лікаром – ні. Професором над школами – ні. А священником – я вже давно мрив, каже. А чому? У мене тато священник, дідо священник, тато брат священник. Всі священники я хочу бути. Каже, виписали ми диплом, побажали ми. І сказали, йди, щепи, підлівай і рости.